Новорічні ялинці в Івано-Франківську таки бути. Це вирішили мешканці обласного центру для своїх дітей, онуків, для збереження традиції. Останні суспільно-політичні події в країні десь поставили під сумнів встановлення ялинки на Вічевому майдані. Навіть міський голова Віктор Анушкевич заявив, що цьогоріч по-іншому зустрічатимемо Новий рік. Але івано-франківці висловилися за лісову красуню в центрі міста. Зрештою, ялинка збиратиме більше людей навіть під час мітингів. Сьогодні це чудо-диво привезли до обласного центру. Вже встановили і прикрашають. Висока, майже 25 метрів, вона родом з Надвірнянщини і, напевно, виглядатиме навіть краще за своїх попередниць. Було опитування, і більшість людей захотіло, щоб була ялинка, щоб діти мали де гратися біля ялинки, щоб було гарно в місті, не дивлячись за те, що така ситуація в країні, все одно треба людям радість якусь робити. Ми її привезли з Надвірнянського району. Зараз ми її встановлюємо, а потім її ми ще гілками обробимо її гарно, щоб вона ще краща була, бо вона є гарна дуже ялинка, але ми її зробимо ще кращу. Після того світло буде свої гірлянди вішати, а після гірлянд ігрушки буде вішати зелене господарство.